Мама. Візьміть, будь ласка, Давай. ваш квас. Ти на рибалці сьогодні? На настоящій вже сьогодні рибалці, так? Да? Зараз будеш рибачити? Ой, Красота, донь? Боже, як хорошо. Господи, як хорошо. А, Це Літом золотая. ви будете мене як міленькі, в 7 часов утра сюди їхати, щоб зайняти отаке хороше місто пусте. Ви потім можете додому вертатися, мене сюди розположити, і я тут буду берегти місто. Ти подивися, яка краса. золотая вода? Да? Ти представляєш, що це буде деревце, буде тіньочок, камишики зелененькі. Ось сюди Красота. підступишся.